Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ви дивитесь програму «Гаряча лінія». В студії для вас працює Віолетта Артюнян. І сьогодні у нас в гостях Руслан Мірошниченко, головний спеціаліст, експерт регіонального сервісного центру Міністерства внутрішніх справ України в Миколаївській області. Вітаю вас у нашій студії. Сьогодні ми будемо говорити про мобільний сервісний центр МВС, який вже діє на Миколаївщині протягом 3 місяців. Це Криве Озеро, Арбузинка, Доманівка, Снігурівка. І це ще далеко не всі населені пункти, в яких громадяни вже мали можливість оцінити, а головне – отримати адміністративні послуги. Тож, до вас перше запитання. Коротко поясніть, які саме послуги надаються населенню в сервісних центрах Міністерства внутрішніх справ? Мешканці Миколаївської області мають можливість отримати адміністративні послуги у 5 територіальних сервісних центрах на території Миколаївської області. Це, зокрема, місто Миколаїв, Нова Одеса, Вознесенськ, Первомайськ та Криве Озеро. В сервісних центрах МВС надаються послуги по реєстрації, перереєстрації транспортних засобів, видача, обмін посвідчень водія, прийом іспитів, як теоретичних, так і практичних, видача довідок про наявність або відсутність судимостей, а також надання дозволів на перевезення видача свідоцтв на право допуску транспортних засобів до перевезення небезпечних вантажів, а також посвідчення водія для тих осіб, які цими транспортними засобами керують. Тобто водій також повинен отримати дозвіл на те, щоб керувати таким транспортним засобом. Стосовно цих питань, ми ще з вами поговоримо. У нас є відеосюжет, який вам пропоную подивитись. Будь ласка. Ми побачили такий європейський формат обслуговування, це дуже цікаво. На Миколаївщині вже 3 місяці працює мобільний сервісний центр. Руслан Григорович, розкажіть, будь ласка, телеглядачам, які послуги можна отримати в сервісних центрах? Мобільний сервісний центр – це сервісний центр, облаштований на базі транспортного засобу, оснащений сучасною технікою, яка необхідна для роботи в таких умовах. Послуги громадянам надають екіпаж в кількості 2 адміністраторів та 1 фахівця експертної служби криміналістичної. Виїжджаючи за графіком до нас віддалених населених пунктів, мобільний сервісний центр може надавати послуги по реєстрації, перереєстрації транспортних засобів, видача або посвідчень водія, дублікатів або при втраті. Дублікати або заміна видається. А також приймаються заявки на видачу довідок про несудимість і заявки на видачу міжнародного посвідчення водія. Це те, про що я не наголосив, відповідаючи на перше ваше запитання. Це можна отримати, якщо подати заявку, або це вже в персональному центрі все зроблять? Від початку, від заяви і до кінцевого результату весь цей процес відбувається в мобільному центрі. Ці 4 послуги, єдине, щоб телеглядачі не плутали, видача міжнародних посвідчень водія в мобільному центрі не відбувається. Ми приймаємо лише заяви. А безпосередньо отримати міжнародне посвідчення водія, якщо особа написала заяву вже в віддаленому населеному пункті, можливо, або при наступному нашому виїзді до населеного пункту, або, якщо за необхідністю, особа може приїхати в місто Миколаїв, отримати безпосередньо вже в нас.
Це дуже зручно. А як, наприклад, пересічний мешканець, наприклад, Березнегуватого, може дізнатися, коли до їх району проїде мобільний сервісний центр? Дізнатися дуже легко. На сайті нашому регіонального сервісного центру завжди оновлюється графік виїздів, маршрутів, вказується дата, час та місце, в якому ми будемо знаходитись. Також громадяни можуть прочитати дану інформацію в мережі Facebook або, наприклад, звернутися до органів місцевого самоврядування з питанням щодо організації виїзду мобільного сервісного центру. Також постійно відбувається комунікація з тими селищними районними радами, з якими постійно підтримується зв'язок, і в телефонному режимі ми це питання всі вирішуємо, скажімо так. Три місяці – це доволі короткий термін, але які вже є результати? За цих три місяці було здійснено 11 виїздів до різних населених пунктів, таких як Снігурівка, Криве озеро, Доманівка, СМТ Воскресенське, ну, та інші. Було надано 167 адміністративних послуг, зокрема 77 операцій було проведено з перереєстрації транспортних засобів. Популярним на даний час є послуга по видачі довідок про відсутність або наявність судимостей. Велика кількість з військкоматів, з лікарень, там де необхідно допуск до роботи з наркотичними речовинами, там потрібно ці пред'являти довідки. Тому такі послуги на даний час є актуальними. Три запити ми отримали на видачу міжнародного посвідчення водія, а також близько 20 обмінів ми зробили. Або дублікатів, або обмінів. Аби отримати послугу, що треба зробити мешканцю віддаленого населеного пункту? Для того, щоб отримати послуги мобільного сервісного центру, необхідно звернутися до селищних рад, селищних, сільських, районних рад. Там є визначені особи, які займаються цим питанням, написати заяву в довільній формі, в якій потрібно буде вказати, яку саме послуги громадяни бажають отримати. І при наявності певної кількості звернень ми визначаємо дату і виїжджаємо туди, надаємо послуги. А в електронному форматі ви ще не працюєте? Нема такого, що я зайду на сайт і не надішлю довідку, запит на довідку? Так, не працюєте ще? На жаль, не працюємо, тому що, я можу пояснити, бо при заповненні таких запитів потрібно пред'явити документи, які підтверджують особу. А, зокрема, копію паспорта надати. Тому, на жаль, в електронному вигляді зараз поки що ми таких послуг не надаємо. І в майбутньому не планується? Можливо, в подальшому буде заплановано, так як ми крокуємо вперед, тому я думаю, що в майбутньому все буде робитись тільки для того, щоб максимально спростити процедуру надання послуг нашим центром. Пане Руслане, нагадайте, будь ласка, нашим глядачам, як і які документи треба готувати, щоб звернутися і щоб обслуговуватися в мобільному сервісному центрі? Зокрема, в мобільному сервісному центрі ті послуги, які ми надаємо, це перереєстрація транспортних засобів, видача посвідчень водія, а також прийом запитів. Для отримання довідки про несудимість необхідно пред'явити копію паспорта, прийти з паспортом і мати при собі його копію для того, щоб долучити її до цього запиту. В принципі, що стосується реєстрації транспортних засобів, є певний перелік документів, які необхідні для різних категорій транспортних засобів. Тому для зручності нашим громадянам ці всі дані, вся інформація, вона розміщена на сайті по кожній послузі. Особа може зайти, ознайомитись, також є телефон гарячої лінії, коли можна зателефонувати на протязі робочого тижня і отримати консультацію вже більш обширно, якщо щось особі не зрозуміло громадянам. Добре, ви можете оголосити наш телефон гарячої лінії, щоб громадяни могли спокійно звертатися за цим номером. Зараз цей номер з'явиться на екранах. Тож, якщо у вас будуть запитання, обов'язково телефонуйте, і до вашого району обов'язково приїде мобільний сервісний центр. Наскільки я знаю, в регіональному сервісному центрі обслуговують не більше 30 хвилин. Я бачила відеоматеріал з телеканалу, що 30 хвилин і вас обслуговують з будь-якого питання. Чи правда це? Правда, звичайно, правда, але є невеликий нюанс. Зараз запрацювали, наприклад, в місті Первомайському відкритий новий сервісний центр нового зразка,
де функціонує вже електронна черга, висить електронне табло. Громадянин, коли звертається за отриманням певної адміністративної послуги, отримує корінець з номером черги. І це безперервний процес, який триватиме там півгодини. Тому в нових сучасних умовах, вже, наприклад, в місті Первомайську, цей термін, звичайно, дотримується і послуги надаються на протязі 30 хвилин. Але це не враховуючи чергу. Ні, ну якщо особа, чому я кажу, що це безперервний процес, особа підійшла до адміністратора і вже його починають обслуговувати швидше. Ви зараз бачите на екранах номер телефону сервісного центру, до якого ви можете звернутися, 53 14 36. Ви в будь-який момент можете зателефонувати і вас можуть обслугувати і в електронному форматі, тобто за телефоном. І якщо у вас є запитання, до вас можуть приїхати у район. Тож не забувайте про це. Як ви вже сказали, на Миколаївщині працює 5 територіальних сервісних центрів. Розкажіть, скільки надано послуг громадянам за поточний рік? За поточний рік, за 7 місяців поточного року, вже надано більше 20 тисяч послуг. Це те, що стосується перереєстрації транспортних засобів, а також видачі посвідчень водія. Чому хотілося звернути увагу громадян для того, щоб отримати адміністративну послугу в МРЕО? Радимо вам користуватись послугами експертів, оскільки в нас є два види послуг – це огляд транспортного засобу та проведення експертного дослідження. Під час проведення огляду транспортного засобу експерт звіряє відповідність номерів вузлів агрегатів з тими даними, які вказані в свідоцтві про реєстрацію. Якщо проводити експертне дослідження, то тут встановлюється, скажімо так, справжність цих номерних номерів, справжність номер самого номера, який знаходиться на транспортному засобі. Тому більш детально експерт буде вивчати цей автомобіль. Чому я на це звертаю увагу? Тому що тільки з початку року було виявлено 15 автомобілів з зміненими номерними вузлами агрегатів. Також було виявлено 5 осіб, які перебували в розшуку, 5 транспортних засобів, які перебували в розшуку. Тому, щоб забезпечити безпеку покупця в майбутньому, бувають такі випадки, коли навіть сам продавець продає автомобіль, не знаючи того, що в ньому відбувалися якісь зміни. Тому радимо проводити експертне дослідження, щоб забезпечити себе в майбутньому від покупки автомобіля, який має певні зміни в номерах. Це дуже корисна інформація, дякую вам за цю інформацію. Раніше, коли не було цих сервісних центрів, який орган регулював ці процеси? Ну, раніше існували міські реєстраційно-екзаменаційні відділи, так називаємо МРЕО. Тобто регіональні сервісні центри прийшли на зміну колишнього МРЕО, також були розширені повноваження і збільшена кількість послуг, які ми можемо надавати в регіональному центрі, на відміну від колишнього МРЕО. У нас ще є питання від глядачів. Ви про це вже говорили, але ми ще раз нагадаємо. Чи можливо в сервісних центрах МВС отримати довідку щодо несудимості? Так, дана функція була передана сервісним центрам на початку року. І довідки про несудимість ми надаємо безпосередньо в своїх сервісних центрах. Що для цього потрібно? Особа звертається до адміністратора, маючи при собі паспорт громадянина України в оригіналі та копія, яка в подальшому долучається до запиту. Якщо це представник, то повинно бути доручення, також копія паспорта тої особи, яку він представляє, та копія свого паспорта, яка підколюється потім в подальшому. Чому потрібна копія паспорта представника чи особи, яку представляють? Тому що по цим даним, по інформації, яка відображена в паспорті, заносяться дані на запит. Щоб не було помилок в прізвищі, в буквах і так далі, в цифрах. За який термін буде готова довідка і скільки коштуватиме ця послуга? Ця послуга є безкоштовною. Бланки, на яких роздруковується ця інформація про наявність або відсутність судимості, вони теж безкоштовні. Послуга надається, робимо все можливе, щоб на протязі 10 днів особа отримала цю послугу. Ви мене дуже здивували стосовно безкоштовної послуги, бо ми вже
Незвикле, що якісь послуги стосовно довідок є безкоштовними. Безкоштовно, так. Ця послуга безкоштовна. Це дуже гарна новина для мене. А, наступне питання від глядачів. Як зняти транспортний засіб з арешту? Куди звертатися? Які документи потрібні? І термін зняття? Регіональний сервісний центр знімає обмеження з транспортних засобів. У нас є база єдиного державного реєстру, де відображається інформація про транспортні засоби та їх власників. Арешт знімається на підставі того документа, того органу, який його накладав. Якщо це, наприклад, рішення слідчого про накладення арешту з забороною відчуження, то для зняття цього арешту необхідно, щоб була постанова слідчого або суду, так як рішення суду у нас є обов'язковим для виконання. Ну, як дивитись на практику, то більша кількість цих арештів внесена на підставі постанов Державної виконавчої служби нашої Миколаївської області. Тому для того, щоб зняти арешт, потрібна постанова про його зняття того державного виконавця або того підрозділу, який накладав раніше цей арешт. Особа може звернутися безпосередньо з заявою до нас із постановою про зняття арешту, або ж такі постанови надходять від органів виконавчої служби, і на протязі 10-30 діб ми такі обмеження знімаємо. І ще питання від глядачів. Чим відрізняється огляд транспортного засобу від експертного дослідження? Так, ну, як я вже казав, я повторюсь, огляд транспортних засобів – це послуга надається безкоштовно. Під час огляду транспортного засобу експерт звіряє відповідність ідентифікаційних номерів вузлів та агрегатів тим даним, які відображені в свідоцтві про реєстрацію. Якщо проводиться експертне дослідження, за нього необхідно буде заплатити 157 гривень 62 копійки в касу і отримати експертне дослідження, висновок експертного дослідження з фототаблиці. Чим це відрізняється від огляду? Експертне дослідження більш детальне. Про що йде мова? Вивчається саме можливість внесення змін до цих ідентифікаційних номерів вузлів агрегатів, тобто вварювання або там обробка певними абразивними матеріалами, що призводить до зміни номеру, а в подальшому, якщо виявляються такі факти, спеціалістами експертної служби на місце викликається наряд поліції, і особа разом з транспортним засобом затримується, доставляється в районне управління, де приймається рішення вже в подальшому щодо власника, а також транспортного засобу безпосередньо. Угу. А якщо я, наприклад, купую авто в іншому регіоні, не в якому проживаю, чи можу я викликати експертів, які проводять цей нагляд з іншого регіону? Виїзд експертів передбачений в нас, але передбачений, ну, скажімо так, в індивідуальному порядку, в індивідуальному порядку, але ми не можемо, наприклад, з Миколаєва поїхати там в Кропивницький і там проводити. Ні, я це зрозуміла. Якщо є регіональний сервісний центр в іншому регіоні, чи можу я звернутися? Звичайно, ви можете звертатись до любого, незалежно від місця реєстрації вашого проживання, від місця реєстрації вашого автомобіля. Якщо він, наприклад, зареєстрований в іншому регіоні, ви його придбали за договором купівлі-продажу нотаріально завіреним, а ви самі проживаєте в місті Миколаєві, неважливо, де перед цим реєструвався транспортний засіб, ви можете звернутися до будь-якого сервісного центру нашого в будь-якому місті з цих п'яти і отримати послуги, які вам необхідні. Перереєстрація також, Де знаходиться сервісний центр в Миколаєві? За якою адресою? В місті Миколаєві сервісний центр знаходиться провулок транспортний 1А, /1, в приміщенні колишнього МРЕО. Регіональний обласний центр знаходиться на 3-му поверсі, а на 1-2-му поверсі знаходиться центр міста Миколаєва 48-41, де безпосередньо вже надаються послуги. Дуже цікаво, що в сервісних центрах, регіональних сервісних центрах МВС Миколаєві є такі полички з книжками. Якщо ви чекаєте свою електронну чергу, у вас є час, ви можете взяти книжки і почитати. Це дуже цікава така пропозиція. Так, це цікава пропозиція. Ми приймаємо опит від інших областей. І позиція нашого головного сервісного центру, що найбільший комфорт для громадян.
Буккросінг в нас присутній, зокрема в місті Первомайську. Ви можете прийти, почитати книгу, залишити свою, підписати, наприклад, взяти собі іншу, яка вам подобається прочитати. Також заплановано у нас відкриття нового сервісного центру в 2018 році в місті Вознесенську. Також за новим форматом, де будуть облаштовані, так як і в місті Первомайську, вже дитячі майданчики, розташовані в приміщенні. Наприклад, якщо ви прийшли з дитиною і необхідно отримати ці послуги, щоб для вашої для зручності, для комфорту облаштовані ігрові майданчики, де можна залишити дитину. Вона буде там гратись іграшками, а ви будете займатися своїми справами. Наскільки я розумію, це європейський досвід. Так. Чи є такі сервісні центри в Європі, або це лише вигадка наших українських спеціалістів? Ну, в кожній державі є різні підходи до процесу реєстрації транспортних засобів. В Україні у нас свій порядок, тому інновації і процес організації були розроблені головним сервісним центром. В подальшому розповсюджуються по всій території України, відкриваються такі нового зразка центри, де можна отримати такі послуги. Угу. Десь якийсь певний досвід був перейнятий від інших країн Європи, десь внесли свої новації, тому працюємо для користі громадян, щоб максимально комфортно вони себе почували в наших підрозділах. Угу. І з'явилося таке українське ставлення до обслуговування громадян. Це дуже чудове, до речі, ставлення, бо дуже приємно зайти в сервісний центр і відчувати себе європейцем, бо все для людей. Я нагадаю, що отримати консультацію щодо послуг в сервісних центрах МВС можна за телефоном, код міста 0512-53-14-36, або запитати на офіційній сторінці у Фейсбук регіонального центру МВС Миколаївської області, а також на сайті. До речі, стосовно сайту. На сайті у вас є інформація стосовно скільки прайс, скажімо так. Так. Є ця інформація, в якому розділі її можна знайти, в які взагалі розділи є? Зорієнтуйте нас, будь ласка, на сайту. Ми розділи, значить, на сайті передбачено розміщену інформацію про територіальні сервісні центри, про їхні адреси, годину роботи, які послуги надаються, які необхідні документи для того, щоб отримати певну послугу. Також відображена у нас сума за оплату тої чи іншої послуги, яку необхідно отримати. Розміщена інформація щодо графіку виїздів мобільного сервісного центру, про їх результати цих виїздів, з фототаблиці розміщені з місця, де надавались безпосередньо послуги. Ну і решта інформації про керівництво, про штатну структуру, про розклад роботи, ну і певні інформаційні тексти з приводу виявлення того чи іншого там розшукуваного транспортного засобу, або виявлення перебитих номерів вузлів агрегатів, таке інше. Дуже зручно. І скажіть, які у вас ще є плани в Миколаївській області? Може відкривати якісь ще сервісні центри, як в Первомайському в 2018 році? А я от питаю, до кінця 2017 року, які є плани? Ну, звичайно, головний пріоритет зараз на даний час – це мобільний сервісний центр, оскільки максимально намагаємось надати комфортні послуги для громадян, зекономити їхній час, їхні кошти, для того, щоб вони не їздили з віддалених населених пунктів до цих 5 територіальних центрів. Тому зараз на даний час ведеться робота, скажімо так, не робота, перемовини ведуться з міськими органами місцевого самоврядування, міські, селищні, районні, для того, щоб підписати договір з ними і в подальшому мати можливість надавати послуги вже на місцях. Угу. І щоб не сиділи в чергах годинами і не чекали свою чергу, щоб обслуговуватись в сервісних центрах. Я вам дуже дякую, що ви сьогодні були з нами, надали дуже цікаву і корисну інформацію. Дякую, що ви працюєте, що це зручно нам на сьогоднішній день. Я вам нагадую, що ви дивилися на телеканалі «Миколаїв» програму «Гаряча лінія». Для вас в студії працювала Віолетта Ордюнян, і у нас сьогодні в гостях був Руслан Мірошниченко, головний спеціаліст-експерт регіонального центру Міністерства внутрішніх справ України в Миколаївській області. Дякуємо вам ще раз, бажаємо вам подальших успіхів, нехай всі плани на майбутнє у вас збудуться. А ви залишайтеся на телеканалі «Миколаїв». До зустрічі!